Третій рік поспіль Чернігівський музично-драматичний театр імені Шевченка отримує відзнаки за перемоги у різних номінаціях Міжнародного фестивалю комедії «Золоті оплески Буковини». Цей рік не став виключенням. У рамках фестивалю, який проходив з 22 по 31 жовтня у Чернівцях, шевченківці презентували виставу «Комедія про нещасливого селянина, його жінку Мелашку, єврея Давида і чорта, який втратив сенс існування». А відтак чернігівці визнали переможцями у трьох номінаціях, а саме за краще пластичне вирішення вистави та кращу головну чоловічу і головну жіночу ролі.